Одеський російський театр та Москомедія порушили мовні норми у своїх рекламних анонсах. Команда уповноваженого із захисту державної мови виявила 21 театральну афішу російською мовою. На всі порушення було складено відповідні акти. За словами мовного омбудсмена Тараса Кременя, моніторинг також виявив використання автоматичного перекладу і, як наслідок, велику кількість мовних помилок. Крім того, комісія залишилася незадоволена театрами у Києві, Харкові, Запоріжжі та виявила порушення в рекламних афішах українських квиткових сервісів «Карабас.ком», «Контрамарка.ua» та «Інтернет.білет.ua». Загалом було зафіксовано понад сотню випадків використання російської мови в афішах. Через порушення, здійснені культурними установами та сайтами з продажу квитків, у 2022 році секретаріат Уповноваженого із захисту державної мови проведе ретельну перевірку.